Доброго вечора. Вас вітає команда інформаційних новин, телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсен. Я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та області. Але на початку стисло про головне. Від сьогодні Радіо Миколаїв розпочало своє мовлення в FM-діапазоні. Доброго ранку всім нашим радіослухачам, всім, хто приєднався до нашого ефіру. А в ефірі зараз Радіо Миколаїв FM. Підтримка на передовій. Врадіївчани відвезли чергову партію гуманітарної допомоги землякам, які несуть службу в гарячих точках на Сході. Протягом весняних канікул в бібліотеках міста відбуватимуться цікаві заходи для школярів у рамках тижня дитячого читання. Эта традиция уже с 1945 года, и придумал ее писатель Лев Касіль. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, і це не перший травневий жарт, розпочала мовлення перша суто миколаївська інформаційна FM-станція «Миколаїв-ФМ». Як пройшов перший ефір, дізнавалися наші кореспонденти. Доброго ранку всім нашим радіослухачам, всім, хто приєднався до нашого ефіру, а в ефірі зараз Радіо Миколаїв FM. Ці слова радіослухачі змогли вже в сьогоднішню ранку почути на FM-частоті 92. О 8.10 в ефір вийшла програма «На всі 100». Двоє ведучих, добре відомих миколаївському радіослухачу Андрій Тюрінков та Анжеліка Токчій, зробили все, аби ранковий ефір був і цікавим, і корисним. Наша утренняя передача, программа, мы так предполагаем, что она будет самой ударной такой, информационно насыщенной передачей. Мы ее ведем вдвоем с Андреем Тюренковым, и мы ее назвали «На все 100». Почему так? Мы долго думали над названием, хотя что-нибудь такое интересное, оригинальное. И вот мы подумали, либо назвать 2 по 50, но как-то с каким-то намеком идет. Вот. Либо на все 100. Залишили другий варіант, адже цей ефірний відрізок триває рівно 100 хвилин. Програма планується інтерактивною з гостями. Головне – це привернути увагу миколаївців до свого інформаційного радіо, адже ми знаємо, що безліч радіостанцій FM-діапазону сьогодні існують в Миколаєві, працюють. Але це все ж таки не місцеві станції, це мережеві станції, які, власне, мають на меті заробляти, розважаючи. Нова радіостанція буде кардинально відрізнятися наповненням ефіру. Програми будуть цікаві, в першу чергу інформаційні, але обов'язково креативні, розраховані на будь-якого слухача. Над назвою нової FM-станції теж думали довго. Навіть хотіли оголосити конкурс. Проте, обміркувавши все, зупинились на добре відомій, фактично брендовій назві. Ми залишили назву «Миколаїв», додали «FM», мабуть, для того, щоб, по-перше, прив'язати до території, щоб всі розуміли, що це саме Миколаївське радіо, а по-друге, історично перша радіопрограма, перше радіо, яке з'явилося у Миколаєві, воно називалося «Радіо Миколаїв». Добрі старі традиції, професійний креативний колектив. Що ще потрібно для успішної реалізації будь-якого проєкту? Все це є на радіо Миколаїв FM. Тож вдалих ефірів вам, колеги, і гарного слухача. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж відбулись публічні обговорення кандидатури на посаду директора обласної бази спеціального медичного постачання. Щоправда, поки що лише один претендент виявив бажання очолити вище згаданий обласний заклад комунальної власності. Претендент, котрий подав свою заявку на посаду, нині є виконуючим обов'язки директора підприємства Сергій Леженцев. Попри відсутність інших бажаючих очолити підприємство, кандидат проходитиме всі передбачені конкурсом процедури. Я мав можливість... Во-первых, провести ревизию всей базы и имею представление и работаю в принципе в направлении улучшения положения в этой базе, улучшения материального состояния. И мы как бы отрабатываем вектор дальнейшей перспективы развития этой базы. Сергій Леженцев представив своє бачення розвитку і функціонування комунального закладу, а також плани заходів із підвищення ефективності його діяльності. На нашій базі будуть проводитися торги по закупкам медобладнання, медпрепаратів, які раніше розподілялися на область. Я тщательно изучив этот вопрос.
Не менш важливим є й питання ремонту складів, де зберігаються медпрепарати, створення додаткового медрезерву на випадок надзвичайної ситуації в області. Сергій Леженцов, полковник запасу, проходив службу у Збройних силах в полку міліції спецпризначення. Після звільнення працював у сфері бізнесу. Підвищував кваліфікацію за напрямками ведення малого та середнього бізнесу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А у департаменті житлово-комунального господарства міста Миколаєва відбувся інформаційно-роз'яснювальний семінар з представниками ініціативних груп щодо створення та реєстрації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ініціатор семінарів, які вже стали систематичними, департамент житлово-комунального господарства міста Миколаєва. Протягом декількох годин заступник директора департаменту Олександр Єпін освітив ряд актуальних питань щодо створення реєстрації об'єднань, передачі громадам функцій по управлінню житловим фондом. Это инициативные группы по созданию ОСББ. Чтобы многократно не повторять одно и то же, мы решили вести в таком плане работу с инициативными группами. Приходит вся инициативная группа, хоть 3-4, хоть 5 человек, и мы всей инициативной группе рассказываем ту информацию, которая им необходима, мы считаем. Спеціалісти департаменту довели до відома присутніх інформацію про діяльність їх організацій та відповіли на багаточисельні питання. Додатково учасники семінару отримали інформаційні матеріали та буклети з організації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Врадівського району разом з волонтерами та місцевими чиновниками і жителями зібрали та відвезли гуманітарну допомогу для земляків, які на даний час перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Громадські організації «Солдатські матері Врадіївщини» та «За справедливість» вже вкотре закликали небайдужих жителів Врадіївського району допомогти зібрати гуманітарну допомогу для земляків, які виконують військовий обов'язок на передових позиціях в зоні проведення антитерористичної операції. Хочеться подякувати всім, хто залишився небайдужим до цього нашого звернення. Збирали допомогу, як кажуть, всім світом. Долучились місцеві підприємці, чиновники, школярі і навіть вихованці дитячих садочків. Люди не стають байдужими до цього, горе в цій нашій країні. Коли воно вже закінчиться, я не знаю, але хотілося, щоб поскоріше, тому що і нам важко, і їм важко. Ну, просимо миру. На передову відвезли продукти харчування, домашню консервацію, засоби особистої гігієни і теплі речі. На прохання бійців волонтери також привезли бензопилу. І вже традиційно дитячі малюнки, які служать хлопцям на передовій в якості оберегів. Коли батько бачить і своєю рукою намальований цей малюнок, то хлопці не зустаються, знаєте, просто. Я вам навіть не можу сказати, яке в них всередині отака, знаєте, ото така є, кажуть, хвилювання, а це не просто хвилювання. Ми інколи бачимо, як наші хлопці навіть плачуть, сльози, щастя того. Разом з волонтерами в зону АТО приїхав і очільник Врадівського району Василь Жусан. Військові щиро подякували за допомогу і висловили надію на якнайшвидше закінчення війни. Катерина Лисюк, Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. 7 комплектів комп'ютерної техніки «Приватбанк» передав Миколаївській дирекції державного підприємства «Укрпошта». Нове обладнання встановили у групі контролю та обробки первинної документації. Вже 3 роки «Укрпошта» успішно співпрацює з «Приватбанком». Спільно реалізують програму з установки посттерміналів у найвіддаленіших відділеннях Миколаївщини. Відтак місцеві жителі мають змогу знімати гроші з карток і тут же розраховуватись за комунальні послуги. Ми підтримуємо національного оператора почтової зв'язі, йти в ногу зі часом і ще краще працювати на ринку. Ми постоянно модернізуємо нашу техніку. В даний момент, якщо ви були останнє час в відділеннях «Приватбанка», ви бачили, що ми працюємо вже на планшетах. І ми освобождаємо свій технічний парк комп'ютеровий, допомагаємо організаціям, які з нами співпрацюють. Подаровані «Приватбанком» комп'ютери вже активно використовуються за призначенням. Незважаючи на великий розмір монітора, ця техніка компактна та зручна у користуванні. Її можна легко переставити з одного місця на інше, підключити до мережі інтернет за допомогою Wi-Fi. Це безцінний подарунок, який наші партнери нам презентували. Це облегчає задачу при наборі операторів, при формуванні електронних реєстрів. Кількість платежів у нас збільшується, тому техніка має бути сучасною.
Оператор поштового зв'язку Тетяна Щербина працює на Укрпошті вже понад 20 років. Її основні функції – обробляти прийняті від населення квитанції за одержані комунальні послуги. Новим комп'ютером радіє. За робочий день жінка вручну набирає до 5000 платежів та заносить до електронної бази. Вони присилають нам, ми обрабатываем і відправляємо на підприємство. Благодаря этим компьютерам у нас улучшилась работа, мы стали быстрее работать, формировать платежки, набирать квитанции. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І рішенням президента України Петра Порошенка 2016 рік оголошено роком англійської мови. Протягом 3 місяців студенти миколаївських коледжів змагались між собою за право брати участь в олімпіадах з англійської та української. Фінал обласного рівня відбувся сьогодні в приміщенні коледжу культури та мистецтв. Цьогоріч олімпіади з англійської мови проходять абсолютно у всіх навчальних закладах країни. Серед коледжів обов'язки з організації подібних на себе взяли представники Миколаївського коледжу культури та мистецтва. Проте вирішили не забувати і про перевірку знань рідної мови. Я вважаю, що треба проводити якомога більше, тому що це, знаєте, спонукає до любові своєї мови і вивчення англійської мови. Завдання олімпіад розділили на 2 частини – письмову та усну. Учасники із цим впорались, адже тут зібрались лише найкращі. Я вважаю, що в даний період часу треба більше уваги уділяти учебі, щоб в майбутньому можна було знайти хорошу роботу, устроїтися в цьому світі, тому що без знань це зробити дуже складно. Мене мама привчила з дитинства. Везде участвовать. Я была отличницей в школе, поэтому меня заставляли везде, там, во всех олимпиадах. И мне неудобно сидеть на месте. За результатами олімпіад переможці мали отримати грамоти та заохочувальні призи. Проте головна мета проведення подібних заходів інша. Зрозуміло, що ми зараз свої масштаби, свої країни, своє пізнання країн інших ми розширюємо, і тому, звичайно, без знання англійської мови, виїзди за кордони, за кордони в європейські країни, а також в країни там інші, ну, американські, Америки, континенту Америки, це дуже важливо знати хоча б основи англійської мови. Перемогу в обласному турі олімпіади з англійської мови присудили коледжу культури та мистецтв. З українською перше місце отримав будівельний коледж. Представники навчальних закладів братимуть участь у всеукраїнській олімпіаді. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шура Кобера та Віті Хоменка відбулось урочисте відкриття тижня дитячого читання. Для учнів 3-х класів 53-ї школи бібліотекарі підготували святкову літературно-розважальну програму. Свого часу в рамках тижня дитячого читання до бібліотек приходили видатні дитячі поети – Самуїл Маршак, Агнія Барто та інші. Та й сама традиція подібних зустрічей також була започаткована письменником. Во всех библиотеках города стартует открытие недели детского чтения. Эта традиция уже с 1945 года, и придумал ее писатель Лев Косиль. И сегодня мы для ребят приготовили и виртуальные викторины, и концертные программы, и литературные загадки, и много призов и подарков. Дехто вважає, що сучасні діти не приділяють читанню достатньо уваги. Але миколаївська малеча готова розвіяти цей стереотип і з задоволенням розповідає про свої літературні вподобання. Три повісті о малышей Карлсоні, «Крокодил Гена і його друзі». Самий любимий розказ «Смерть шампіона Гадюкіна». Вітя Малеєв «В школі і вдома», «Золушка». Протягом весняних канікул у бібліотеках міста проходитимуть цікаві та корисні заходи для школярів. Розважальні програми, ігри, квести та майстер-класи. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві у Палаці культури «Молодіжний» відбувся звітний концерт лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів ансамблю народного танцю «Трицвіт». Українську культуру складно уявити без шаленого танка. Продовжують вікові традиції і в Миколаївській філії Київського національного університету культури та мистецтв. Вже 15 років у Миколаївській філії Київського національного університету культури та мистецтв існує творча лабораторія. Творча лабораторія для хореографів. Це ансамбль хореографії «Миколаїв Трицвіт».
Це студентський ансамбль, але працюють вони не в програмі навчання, не в робочій програмі, а це додаткове навантаження. Триць відпочинає свою історію з 2000 року. За цей час майстерність колективу оцінили в Україні та світі. У нас багато наград, ми їздили і в Венгрію, їздили, і в Італію, і во Францію, в Болгарію, в Турцію. Катерина займається танцями вже понад 12 років, але ансамбль зміг її здивувати. В цій студії я танцюю з першого курсу. І для мене, в першу чергу, це розвиття, це щось нове. Розумію, що є чому вчитися кожен день. Трицвіт – це сплав справжніх традицій та постійних творчих пошуків, який не залишає людей байдужими. Ну, я посмотрела 3-4 выступления, осталась очень довольна, мне очень понравилось. И считаю, что надо развивать народное творчество и украинское мистецтво в нашем Николаеве. Ольга Храпенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І 17-річний миколаєвець, учасник команди Workout Style Ігор Федоренко, підкорив запаморочливу височині. Хлопець виліз на верхівку будівельного крану на території житлового комплексу «Адмірал». Подію зафіксував на відеокамеру. Пропонуємо до вашої уваги ці унікальні кадри. Хлопець визнає, що це моторошно, приємно, але й небезпечно. Ігор підкорює висоту не лише заради викиду адреналіну, а й задля того, щоб зробити унікальні фото і відеокадри. Перед кожною вилазкою хлопець займається власною фізичною підготовкою, а також вивчає місцевість. Адже, як правило, подібні об'єкти ретельно охороняються та обладнані камерами відеоспостереження. На «Адмірал» юнак заліз вже вдруге. Перший раз це було вночі, через що не вдалося здійснити фото та відеозйомку. Цього разу Ігор обрав час перед заходом сонця, коли на будівлі. Будівництві вже нікого не було. Довелось боротися з холодом і хиткою конструкцією крану, але врешті-решт висота йому підкорилась. Руфінгом Ігор займається з 14 років. Також раніше він активно займався паркуром, а зараз практикує силові вправи у складі миколаївської команди Workout Style. І це всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наша інформаційна служба завтра також працюватиме о 19:00. Дивіться підсумковий випуск новин. Я бажаю вам гарного настрою та приємних вихідних. До зустрічі в ефірі.